Збили мотоцикліста. У Сумах ввечері 29 червня біля мануфактури водій двоколісного не пропустив легковик, коли повертав ліворуч. Останній їхав зустрічною смугою. Внаслідок аварії постраждав 21-річний мотоцикліст. У результаті автопригоди водій двоколісного транспортного засобу отримав тілесні ушкодження у вигляді забою колінного суглоба. Для з'ясування всіх обставин події патрульні викликали на місце слідчу оперативну групу Сумського районного управління поліції.